Архієпископ Тернопільської і Кременецької православної церкви України Нестор розповів, що священики будуть освячувати паски біля храмів, при цьому одночасно зможе збиратися не більше 10 осіб. Також, за його словами, віряни можуть освятити великодні страви вдома самостійно. Люди будуть підходити персонально так, щоб в цілому біля храму збиралось не більше 10 чоловік і будуть для них священники освячувати. Можливо, відбудеться таке освячення, коли священик пройде вулицями села і люди виставлять кошики при вході на подвір'я і там відбудеться окроплення. Або ще рекомендовано священним синодом такий варіант, коли буде прочитано в храмі молитва на освячення, люди зможуть до цієї молитви долучитися через трансляцію, і потім після того, як людина помолиться, почувши цю молитву, яку прочитає священик, людина сама самостійно окропить святою водою. У храмах Православної церкви України в селах Білозірка та Шушків Ціленовецького району, за словами настоятеля Олексія Філюка, богослужіння на Великдень будуть без парафіян. Отець каже, кошики освячуватимуть біля помешкань людей. Буде полуношниця з заносом плащаниці, буде пасхальна заутрення і буде свята літургія на Пасху. Тоді після богослужіння освятиться і благословиться людям кошики, тим, які будуть біля храму. Це декілька людей, які живуть таки під самою церквою. І далі ми з синами, сівши в автомобіль, поїдемо на вулички, де люди будуть чекати у своїх брамах, будуть чекати священика, який буде благословляти священою водичкою їм пасхальні кошики. Буде між людьми дистанція, і між моєю людьми буде дистанція. Ми лише благословимо кошики в масочках, в рукавичках, зі всіма, з дезінфікаторами. Як на Тернопільщині будуть освячувати паски парафіяни греко-католицької церкви, розповів синкл Тернопільсько-Зборівської архієпархії Української греко-католицької церкви отець Віталій Козак. Священики не будуть затримувати у цей день і будуть максимально, фактично, нон-стоп, скажімо, освячувати ті паски, які люди принесуть, щоб люди максимально не затримувалися біля храму. В сільській місцевості можуть виставити кошики з пасками, з цими стравами великодніми біля своїх домівок, біля воріт, і священик пройде по селу, поблагословить. Парафіянам Катедрального собору Верховних апостолів Петра і Павла у Чорткові паски освячуватимуть у суботу, каже парох собору отець Андрій Лемчук. Отже, ми почнемо ту літургію, яка припадає на Страсну суботу, вечірні з літургії Василія Великого в 9-й годині, десь до 11-ї та літургія закінчиться. І від 11-ї години і до 6-ї вечора, до 18-ї, ми розробимо також такий запис, як на сповідь записувалися, так укласти цей прихід з тими кошиками для освячення, так, щоб ми не скупчувалися за багато людей. Ми освятимо кошики, просимо, щоб тільки один представник від родини приходив з кошиком. Цьогорічний Великдень християни віри євангельської на Тернопільщині зустрінуть у своїх домівках, розповів Віталій Яцюк, єпископ обласного об'єднання Української церкви християн віри євангельської. Ми будемо робити онлайн-трансляції в наших храмах, і в центральних храмах в Києві, і в наших обласних храмах. І будемо транслювати пасхальні служіння по трансляції. Люди будуть дивитися в домівках. Ірина Терлюк, Марія Котенко, Анжела Шова, Марта Журавель, Андрій Прокопів. Новини на Суспільному. Тернопільщина.